Футбольним вболівальникам Бердичева одне задоволення. У цьогорічному сезоні їм не доведеться марнувати свої вікенди. Хочеш, іди полоскочи нерви у першолігових двобоях за участю відновленого шкіряника. Ну а при бажанні відвідуй матчі вищої ліги, в яких за перше місце у чемпіонаті битиметься ФК Бердичев. Від відомого нам за минулим роком срібного призера першості нині лишилося зовсім небагато. З новим керівництвом команда майже повністю змінила своє обличчя та стала абсолютно іншою по суті. Ігор Дробиш, Олександр Подгорчук та Ігор Зеленцов, судячи зі всього, зібрали на їхню думку кращих майстрів шкіряного м'яча, з якими впевнено попрямували до перемоги. Сказати, що у цьому сезоні вболівальники очікують від Бердичева багато, не сказати нічого. По-перше, цікаво, чи вдасться новоутвореній команді хоча б повторити минулорічний успіх Ігоря Лисюка і компанії. Ну а по-друге, про слово «реабілітуватися» у чемпіонаті, дане після провального виступу у Кубкові, теж ніхто не забував. Тим більш цікавим був прем'єрний матч сезону, де на шкірянику ФК Бердичев мав поставити на своє місце переможця того самого Кубку, команду з Волинщини «Полісся Городниця». Перше, що можна сказати про зустріч, було не нудно. Гравці обох команд не стояли на місці, повсякчасно здійснюючи набіги на ворота одне одного. Втім, напевне, буде перебільшенням сказати, що по-справжньому гольових моментів у першому таймі було багато. Ні кутові, ні штрафні, що траплялися доволі часто, не змогли суттєво вплинути на хід гри. Тож всі сподівання бердичівлян перебазувалися на другу половину зустрічі. Почалася вона так само гостро і швидко досягла свого апогею. Наш Віталій Михайленко прекрасним ударом головою розпечатав рахунок у грі. Та не розвіявся ще дим над полем, пущений місцевими фанами, як у своєму штрафному майданчику здали нерви у капітана господарів. Ігор Зеленцов вирішив зупинити політ м'яча просто рукою, за що арбітер справедливо вказав на 11-метрову позначку. 77-й номер городничан, вміло відправивши Тараса Панасюка в один кут воріт, чітко поклав шкіряного в інший. Нічия 1-1 так і протрималась решту часу, принісши у результаті обом командам по одному очкові.